Олександр Рибаков займається туризмом понад 16 років. За цей час безліч разів бував у походах, спалеоекспедиціях, кількатижневих велосипедних поїздках, сплавлявся річками. Чоловік з посмішкою згадує свій перший похід у гори без належного спорядження і каже, для того, щоб бути активним туристом, потрібне лише бажання. Ми коли починали ходити, це на початку 2000-х, кінці 90-х, за таких обставин зараз вже в такому спорядженні зараз ніхто походи не ходить. Я пам'ятаю, я колись зимою ходив в валенках походи, там перші рази на скелях я лазив в калошах, і це було дуже круто. Я багато дуже налазив в калошах, таких звичайних калошах, які зараз там на базарі продаються. Там гідрокостюми, перші роки ми плавали по гірських річках весною, коли там перевертались в холодну воду, окуналися без гідрокостюмів, просто так шерстяні якісь речі там вдягали, там берці, там зовсім так було. Більш екстремально, ніж зараз. А зараз ти можеш на секонд-хенді, в магазині знайомих позичити крутий гідрокостюм і не відчувати ніякого дискомфорту. Тобто спорядження не має ніякого значення. Просто якщо ти відчуваєш, що тобі це цікаво, ти йдеш. Аби залучити до рухливого відпочинку більше людей, третій рік поспіль на базі Тернопільського турклубу діє безкоштовна школа інструкторів активного туризму. Долучитися до неї можуть всі охочі, попередній досвід не обов'язковий. Тут навчать, що потрібно брати з собою у похід, яке спорядження допоможе зручно почуватися і як поводитися в екстремальних ситуаціях. Заняття відбувається раз на тиждень в такому лекційному форматі, лекція, тренінги. Орієнтовно 2 години. Зазвичай це не після робочого часу, орієнтовно 6 вечора. Будь-яка лекція вона буде там з моментами набуття якихось практичних навичок. Також практичні заняття такого плану, як різні виїзди, семінари не в Тернополі. Тобто у нас є база, є спелеохата в Млинках, де також можна відточити навички орієнтування в печері. Тому так. Такого плану. Чи ось семінар з водного туризму на річці Чорний Черемош, де вже безпосередньо працюєш з веслом. Такі легкі тренування у нас на озері. Ірина працює координатором у турклубі. Долучилася до активного туризму 3 роки тому. Каже, школа буде цікавою для кожного, адже в учасників буде можливість відвідати печеру Млинки і пройти рафтинг-семінар на Черемоші. Це пізнавально, це захоплююче, це щось неординарне, ти не сидиш на місці, ти завжди рухаєшся і почуваєш себе людиною. Ми займаємося сплавами як рівнинними, так і гірськими річками, походи в гори, екскурсії в печери, також велотуризм. Ось так виглядає екіпірування туриста, який повністю готовий до сплаву по річці. Головне, не забудьте одіти гідрокостюм, чого я не зробила. Перше заняття школи інструкторів відбудеться 15 лютого за адресою вулиця Полковника Нечая, 4. Лекція триватиме 2 години. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.